час X для пільговиків. Відсьогодні в маршрутках за посвідченням можна їздити лише з 10 до 16. В інший час 3 гривні доведеться заплатити всім. Проте чи діє таке нововведення і чи стало більше місця в отаких от жовтих автобусах? Безподобно. Прекрасно. Я прошу... Як запихалися? Досить активно. Я прошу, щоб якось я заліз ще, дівчата, може так, щось... Ні, тут дитина обережна. Так. 8 ранку у львів'ян традиційний квест, як втиснутись у те, що називають громадським транспортом. Хоча люди кажуть, це швидше фортеця на колесах, адже штурмувати її доводиться неодноразово. На що я не запалася? Постараюся з другої спроби попасти. Дорожче, давай я їхати на одній нозі. Такий комфорт. Водії у перший день і наліпки на свої автобуси наклеїли про рішення міськради. І квиточки пасажирам начебто роздають. Та кажуть, легше не стало. Вони зайшли ззаді, спереді. Ну і що, як з кожним буду виясняти, стояти 5 хвилин, виясняти, чи в нього пільги, чи ні. Людина ще одна знає, друга не знає. З часом може воно щось дасть. Кажуть, дивіться, написано, зняли. І люди самі платять. Ну то не вирішить проблеми, а... Але краще. Що для водіїв краще, то для людей з посвідками катастрофа. Бідкається пані Марія, яка не може виїхати з привокзального ринку о 8:30 ранку. Бачите, як все дорого, і ще й то. Таке було краще, якщо їхали ми, коли нам треба було. Дуже погано. Тих пільговиків, нас, тих бідних людей ще взяли, ще й то зняли. І на питання, що робитиме в такій ситуації, відповідає. Треба бастувати. З 10-ї години до 4-ї пільговики їздять безкоштовно. Після 4-ї платять повну вартість. Саме такою скоромовкою сьогодні спілкуються усі львівські водії. Проте, зізнаються, не допомагає. Адже за 5 хвилин до часу ікс пан Євген показує свій документ і каже, їздити за годинником – абсурд. Я не знав. Треба дати якийсь період часу, щоб люди адаптувалися до того, знали. А ні, так говорю, зі стелі брати. Чи справді взяли зі стелі, перевірить прокуратура. Тож законне таке обмеження для львівських дармоїздів чи ні, там повідомлять одразу, як отримають копію рішення виконкому. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Стати волонтером зі статусом працівника міліції. Правоохоронні органи через мережу Facebook запрошують львів'ян патрулювати вулиці. Досить міліціонера та заробітну плату 2000 гривень. Ось це пропонують добровольцям. Чому силовики подалися у соцмережі шукати захисників, причина проста. Не вистачає працівників. Тож стати правоохоронцем тепер може будь-хто, хто відповідає елементарним вимогам. Це фактично на волонтерських засадах. Ми ставимо на собі перед собою мету знайти людей за покликанням, які хочуть служити. Це може бути... Студент, їх багато. Ось тут на цій площі можуть бути люди. Патрульний повинен відповідати таким критеріям. Вік – від 18 до 25 років. Освіта – від середньої закінченої до повної вищої. Придатність до військової служби згідно військового квитка. Відсутність судимостей у кандидата та його близьких родичів. Вуличний музикант Володимир відповідає таким критеріям. Та сьогодні хлопець грає на музичному інструменті і не впевнений, що хотів би отримати погони і що зміг би бути фаховим міліціонером. Міліції? Ну, знаєте, в нас така міліція, що дуже важко щось говорити, що ми туди пішли. Якщо б все було так по законах, то, можливо, ми б пішли і змінили свої музичні інструменти на це все. Вулиця Пітлобом, 7А. Читає заявник. Саме такою буде робота майбутнього патрульного. Досвідом ділиться Степан, який оберігає громадський спокій Львова вже 8 років. Каже, що радіє майбутньому поповненню. Добровольцями? Та чого ні? Нехай всі до нас так бракує народу. У нас брак у патрульній службі, нехай йдуть. 209-й, катедральна. Добровольці перед патрулюванням проходитимуть спеціальний медогляд та піврічні курси. Та сьогодні на міліцейське оголошення в інтернеті відгукнулося тільки троє охочих. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ». В українській армії бракує нагород, щоб виокремити різнотипність подвигів військових. Наприклад, польових лікарів або службовців, які врятували новобранців, нагородити званням Героя України ще не можуть. А їхні вчинки – чогось та варті. У цьому переконані офіцери Західного медіа-центру Міноборони. Якийсь чиновник, який зроду не був, не бачив, що такий обстріл, вирішить, та що там такого героїчного, ну прилетить там, ну, день. Що таке 17 обстрілів в день? Та це кажуть. Суєта-суєта. От. А направду,
Нагороди – це дуже сильний стимул до підняття бойового духу підрозділу. Львів'яни, які задіяні в антитерористичній операції, мають пільги на оплату комунальних послуг, а у випадку поранень можуть сподіватись на матеріальну допомогу. Також воякам обіцяють житло, проте зараз тільки погоджують проект багатоповерхівки на майже 400 квартир. Щоб отримати пільги чи стати в чергу, потрібно звернутися до міськради. До документів, які підтверджують пільги, це є довідка про те, що вони приймають участь в АТО. Приймали чи приймають участь в АТО. Ми допускаємо навіть те, що людина, яка має цю пільгу, не може сама підійти. Ми приймаємо документи від дружини, від батьків, від сестер. Аби не горіло, львів'ян та мешканців області закликають не палити суху траву, врятувати ґрунт та повітря від шкідливих викидів. Лише цієї весни вже вигоріло 100 гектарів землі, а в понеділок боротися із вогнем у поле пожежники виїжджали аж 56 разів. Відтак чиновники вирішили організувати круглий стіл, за яким зібрали екологів, науковців, надзвичайників та навіть духовництво. Мета – розвіяти міф про користь спалювання трави. Всі корисні рослини, підріз деревних порід, який потім підніметься, буде лісом, він теж згорає і пропадає. Найголовніше, що це шкода дуже важливому комплексу мікроорганізмів, які знаходяться в верхньому шарі ґрунту. Одним з таких методів – це є використання, знову ж таки, тої сухої трави, листя і так далі, гілок, сухостою на використання брикетів, на компост і так далі. Купити продукти на ринку чи в соцмережах. Віднедавна для користувачів Фейсбуку доступні продуктові барахолки. Чому надає перевагу покупець? На базари лише за тим, чого немає в мережі, так вирішила пані Ірина. Жінка придивляється до продуктів на ринку, до їх вартості та складу, а потім гайда в інтернет. На пошуки необхідного елемента продуктового кошика. Каже, основне знайти потрібного виробника. Частіше купую олію, каву та чай. Часом з Німеччини буває, часом з Італії. Такі. Мені подобається якість та ціна така. Дуже гарно. Саме ідеї зручності та економії поширює пан Роман, заснувавши групу «Львівський базар» у Фейсбуці. Люди шукають, де можна купити якісний і дешевий товар. Кількість тих людей, які готові щось купити, є набагато більше, ніж тих, що пропонують. Тобто вона відкрита ще для пропозицій. Багато львів'ян про таке ноу-хау чують вперше. Не користуюся, і комп'ютера не маю. Не чув про таке так само. Купувати на ринку чи в мережі – вирішувати покупцям. Але санітарні лікарі застерігають, якість продукції може бути різною. Щодо безпечності і якості цих харчових продуктів, по-друге, умови зберігання цих продуктів. Значить, відповідно, така продукція, яка от реалізується, не можна стверджувати, що вона є безпечна і якісна. На таких віртуальних базарах, окрім того, що можна купити продукти, їх можна ще й обміняти. До прикладу, обморожені боби на Мойву. Христина Юрик, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Трамвайне селфі, зробити автопортрет, фото з друзями, пасажирами чи навіть контролерами. Такий конкурс стартував у львівському електротранспорті. Друзі Михайло та Володя полюбляють фотографуватись, тому одразу погодились на участь в конкурсі. Пози для світлин вигадують найрізноманітніші. За півгодини наклацали серію селфі. Звісно, що це молодіжна акція, бо як ми всі знаємо, що зараз селфі набуло досить великого поширення серед молодих людей. А ще друзі відзняли відеоролик. Акторами зробили пасажирів. 3, 4. Обирай, обирай, львівський трамвай! Це насправді дуже весело. Прокататись в трамваї, сфотографуватись, зробити круте селфі, також долучити весь трамвай. Під класичну музику Баха молодь, яка від нас дізнається про конкурс, одразу експериментує над селфі. Зараз просто весна, у всіх гарний настрій, і мені здається, що всі якось хочуть активно вливатися в життя міста. Це привична справа, як можна сказати. Весь час робимо селфі. Найкращі світлини автори публікують у групі «Я люблю трамвай» у Фейсбуці. Наразі активістів лише троє. Організатори не засмучуються і розповідають, акцію хочуть підтримати будівництво трамваю на Сихів. Людина повинна запостити в себе на сторінці з хештагом «I love tram Львів». Для сихівчин, ми сподіваємося, це буде дуже корисно і зручно. Зараз ще трохи підняти їхню увагу, оскільки незабаром відновиться будівництво колії. За усі опубліковані селфі голосуватимуть користувачі соцмереж. Результати оголосять уже наприкінці березня. А на переможців чекають подарунки та безкоштовний проїзний. Мар'яна Зич, Віталій Дмитренко, програма «Очі на Львів ТВ».